Французький трикоординатний радар середньої дальності Ground Master 200 від компанії Sales Group було доставлено до Молдови. Про це повідомляє Міністерство оборони країни. Літаком радар привезли до столиці, адже ця система, за словами міністра оборони, відіграє життєво важливу роль у зміцненні можливостей протиповітряної оборони Республіки Молдова. Радар було придбано за рахунок оборонного бюджету через французьку компанію, яка надала інформаційну та логістичну підтримку. Вартість одного радара з супутнім обладнанням оцінюється приблизно в 14,5 мільйонів євро. Граундместер забезпечує виявлення повітряних цілей на відстані до 250 кілометрів та на висоті до 24 кілометрів. Його функціональні можливості охоплюють виявлення гелікоптерів, літаків, дронів, крилатих літаків, надводних цілей і навіть артилерії противника. Система, яка розміщується у форматі 20-футового контейнера, має масу менше 10 тонн. У комплектацію входять електрогенератор, щоглу та приміщення для двох робочих станцій із комплектом радіозв'язку та передачі даних. Граундместер 200 може бути транспортований вантажівками, потягами або вантажними літаками та гелікоптерами. Ця система досягає бойової готовності всього за 15 хвилин і може керуватися як дистанційно, так і екіпажем на місці. Важливо відзначити, що Граундместер 200 також є частиною французької ініціативи щодо надання радіолокаційних станцій GM200 для України, яка була оголошена у січні цього року.